Дорогі друзі, дорога молодь, знаєте, сижу і слухаю, як ми всі. І хоч в нас сьогодні молодіжне, але на нашу молодіжну є різні представники різних поколінь. 60-ті роки, брат перший проповідь говорив, казав, що він найстарший. Я собі думаю, а себе до якого віднести? Я думав, до недавнього часу думав, що я ще молодіж, ну як би, молодий. А один раз попав на, ну, в принципі, ще й не старий, да? Попав на молодіжне Волинського об'єднання. Там попросили трошки поіграти. І знаєте, молодіжне закінчилось, я за інструмент свій, ну і на вихід. А на виході там ганок так, перед молитовним будинком. І йду. Йду і чую, дядя Вова, дядя Вова. Багато є Вов і ще й дядя. Йду собі, дядя Вова. Ну, думаю, хто ж там кличе? Ну, обернувся, а, знайомі лиця. Дядя Вова, вітаю вас. Ну, вітаю, ми там трошки поспілкувалися. І я собі з ними спілкуюся, потім думаю, да, я вже не молодіж, вже дядя називають. А там, правда, молодші. Я зараз дивлюся, багато, хоч ми в одній області, але нас багато різних, тобто нових лиць, молодих. І це слава Богу. І тим не менше, сьогодні, дорогі друзі, тема нашого молодіжного для всіх поколінь. Для вас, молоді, для нас, старших, для старих. Сьогодні звучить слово «бережіться, щоб хто не звів вас». Матфія 24:4. Я трошки теж розмірковував на цю тему, хотів з вами поділитися своїми міркуваннями. Взагалі, щоб хто не звів вас, треба стояти на цьому правильному шляху. Треба вибрати правильний напрямок. І Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, які задали йому питання, говорить, бережіться. От ви знаєте Господа, Бога побачили, щоб хтось вас не звів. Я думаю, що на нашому зібранні є такі, що посвятили своє, можливо, більшість, посвятили своє життя. Вони зробили вибір, слідування за Господом. І сказали в своєму серці, буду йти, Господи, візьми мене в свої руки. Багато є, хто, можливо, всі знають шлях, євангельський шлях, напрямок. З дитинства виховували, з дитячої групи, підросткової групи, молодь. І ми знаємо цей шлях, ми знаємо Євангелію. І для тих слово звучить «бережіться, щоб хто вас не з'їв». Знаєте, якщо зробити вибір, лукавий теж пропонує. І як правильно утримати це, що було нам насаджено з дитинства. Тобто, щоб нас не з'їв. І для цих сьогодні це слово. І тому я собі думав, що треба. Брат Тимофій переді мною проповідав, він на деякі фактори звертав увагу. Що треба для того, щоб утриматись, щоб завжди Господа бачити, як хтось вже в молитві виразив, бачити перед собою Господа. Перше, на що хотів звернути увагу, це на те, що ми повинні захопитись Господом. Пам'ятаєте слова Єремії, він писав у своїй книзі «Ти влюк мене по-російськи». І я увлечен. Ти мене захопив. Апостол Павел в посланні до Филиппян каже, що для мене життя Христос. Да, в його якийсь смисл були, свої пріоритети до того. Сенс життя для чогось інший був. А коли він Христа пізнав, каже, для мене життя Христос. Іншої цілі немає. Він так їм захопився, так служив Господу, ішов за ним, працював. Своє життя віддавав, наражався на різні небезпеки. Для мене життя Христос. І це нам допоможе стояти слідуючи за Господом, якщо ми будемо дивитись, восхищатись нашим Господом. Якщо ми захопимося Господом. Знаєте, ми недавно згадували народження Ісуса Христа. І коли пастухи побачили хор ангелів, ангела, яким звістив їм цю прекрасну новину про Спасителя, вони пішли шукати, пішли поклонитись. І написано, що вони розказували, що вони бачили. І люди, які слухали, вони дивувались. І Марія дивувалась. Написано, що вона слухала, зберігала ці слова і розважала в своєму серці.
Да, я думаю, що в неї різні були думки. Для неї було звіщення, що ти народиш дитину, і вона буде велика. А вона дивиться на своє немовля, держить, можливо, на руках. Яке ти маленьке, да? Ну і ще й в хліві прийшлося народити. А як великим бути? А тут пастухи приходять і розказують, що вони бачили. І вона думає, ну, справді великий, справді спаситель. А як прийшла в храм, і там Симеон, і вона почула Симеонові слова, і я думаю, дивування її не було, кінця. І сьогодні, дорогі друзі, ми можемо дивуватись нашим Господом, Його любов'ю, Його милістю. В одній ми пісні співаємо, там є такі слова, без конца я буду я удивляться, що Спаситель мій любить мене. Знаєте, один раз прочитав такий приклад про милість Господню, і сьогодні ми можемо нашим Спасителем дивуватись Його любов'ю. З одного проповідника, вірніше, він узнав, що за ним слідкують, ну, і хочуть причинити йому зло, посягають на його життя. Його попередили, друзі. І він вирішив, ну, заховатися, забіг в одну чи покинуту хату, і там була велика піч. І він просто заліз туди в піч. Заліз в піч. І думав, ну, якось, можливо, не побачать. Тільки він заліз в піч, побачив, як вхід у цю, в піч, появився павук. І він почав так туди-сюди, сіточку таку робити, сіточку. І він дивувався, як так? А потім через декілька хвилин почув стуки, кроки, хтось в хату вломився, зайшов, і почулись голоси. Ага, може він тут, а може він тут, підходять до печі. А, каже, піч він не міг залізти, бачите, тут павутина. Він сюди не зайшов, іначе нічого тут не було. І вони пішли. І він там молився. Він дивувався, як Бог великий який. Яка милість Його, любов велика. Дорогі друзі, хай Господь нас сьогодні побуде, щоб ми увліклись Господом. І це нам допоможе пройти шлях свій до кінця. Зустріти Господа на небі. Бути з Ним у вічності. Взагалі, Давид, він так і писав в псалмі, що я бачив завжди перед собою Господа. Він писав, що межі, моє життя пройшло прекрасно, по прекрасних місцях. А чому? Тому що погляд його завжди був на Господа. Знаєте, розповідаю таку стару приклад такий, що один цар, провинившомуся чоловікові, сказав, що як одна тобі чашу з водою, і через все місто ти повинен пройти, щоб ні одна капля не впала на землю, іначе тобі голову відрубають. І знаєте, цей чоловік трепетно, дивлячись тільки на цю чашу, пройшов все місто. А в кінці цар питає, а що ти бачив? Яке наше місто прекрасне? От там те. Каже, я нічого не бачив. Я бачив тільки чашу з водою. А чому так? А від того його залежало його життя. Його життя залежало, іначе голова відлетить. Дорогі друзі, якщо ми будемо бачити тільки Господа, ми зможемо зберегтись. Ми зможемо стояти на цьому шляху. Тому що будемо бачити Господа, який веде, який допомагає. Хоча різні спокуси, але Господь нам допомагає. І знаєте, лукавий сьогодні хоче різними способами відволікти нашу увагу, щоб ми могли розслабитись, щоб свій зір на щось інше перевели. Знаєте, одного разу у нас було служіння, і так тут діти участвували, я їх запитую. У вас було таке? Ну, наприклад, ви виходите з тролейбуса, чи з автобуса, чи взагалі йдете по місту, і щось так вас увлікло, ви так щось задивились, захопились, що йдете, і не побачили стовп перед собою, і втаранились стовп. І діти сміються, каже, бувало. І у мене таке було в дитинстві. Я пам'ятаю, щось задивився, і стоп, увага. Тобто увага захопилась чимось іншим. Ну, така невелика аварія. А буває більш страшніше. І сьогодні наше життя – це теж шлях. І як завжди важливо бачити Господа. Іначе буде аварія. Іначе будуть неприємності. І це залежить від життя нашої смерті.
І тому хай Господь допоможе нам завжди свій погляд направляти на Господа, як Він хоче, бачити Його в своєму житті, шукати присутності Його, шукати з Ним єдності. І це нам допоможе стояти слідувати за нашим Господом, допоможе нам зберегти наше життя, зберегти своє прекрасне, утримати майбутнє, яке Бог обіцяє. Знаєте, якщо лукавий зводить, він пропонує, ну, якби теж щось прекрасне. Пам'ятаєте, коли лукавий підійшов до перших людей Адама і Єви, що він їм запропонував? Та що ви кажете? Будете немов боги? Здавалось, да, для Адама і Єви, ого, немов боги будемо. І так спокусив їх. І знаєте, сьогодні лукавий, він теж запропонує. Ми знаємо шлях Євангелії, шлях за Господом слідування, а лукавий пропонує, та є щось краще, подивись, рекламу. Зразу пропоную, там буває за тою обгорткою горе, сльози, невдачі, нещастя. Чув такий, вірніше, прочитав такий приклад, там, де вирощують орхідеї на продаж, один юнак вирішив зрізати одну орхідею, побачив, що вона вже розквіла, і він виліз, почав її зрізати, і тільки він її зрізав, почув сильний біль. А це змія просто його вжала. Ну і подали відповідну допомогу швидку, і його змогли спасти. Дорогі друзі, часто лукавий так показує красиво, прекрасне, цвітуще, а за ним змія. А за тою красотою змія, яка жалить, яка приносить вред для нашої душі, яка отравляє наше життя. І людина тоді, а чому? А здавалось, так все буде добре. Здавалось, все так буде добре. І тому сьогодні, як важливо правильно бачити, бачити Господа. Не просто якусь обгортку, а Бог, Ісус Христос відкриває більше. Якщо ми маємо спілкування з Господом, єдність, тоді Бог нам вказує. Сьогодні світ цей лукавий, він хоче оп'янити наш розум, що ми орієнтир свій загубили. Знаєте, одного разу їду в тролейбусі, а заходить п'яний чоловік. Видно, що п'яний. Ну, не сильно, але ще заходить в тролейбус, сідає. І знаєте, лукавий сьогодні, ну, пропонує всякі насолоди, і хтось знаходить і в алкоголі насолоду. Цей чоловік зайшов і сів біля вікна. А зима, мороз. І він їде, а вийти, де ж треба, да, знати, де вийти. Орієнтир його вже слабо працює. А біля нього вікно, і замість скла там фанера. Ну, скло десь вилетіло, зразу не змогли замінити, і вставили таку фанеру. І він дивиться в вікно, дивиться, нічого не бачить. Думає, що зима, бере і протирає, і нічого не видно. Всі люди вже в тролейбусі сміються. І знаєте, дорогі друзі, я собі зробив висновок, що сьогодні лукавий, він так хоче оп'янити, він хоче наші орієнтири правильні, наш зір знівечити, щоб ми неправильно бачили, через різні спокуси. І тому сьогодні слово Господнє «бережись», щоб хто тебе не з'їв. Хай допоможе нам в цьому Господь. Взагалі я дивився на життя Самсона. І так, в церкві наш було вивчення Слова Божого, ми проходили цю книгу. Ще я на що звернув увагу, чому у Самсона були такі неприємності. Там є такі місця, що Самсон побачив перший раз в 14-му році жінку з філістимлянських дочок. І його батьки якби відмовляють. Ну, тебе ж є свій народ. Ні. Знаєте, що він сказав? Візьміть її мені, бо вона люба очам моїм. От ким його погляд був, да? Ну, якби затьмилось щось. Воно мені люба моїм очам, і все. Ну, і ми знаємо цю історію. А потім другий раз він прийшов в інше місто, і там теж побачив. І ми знаємо, що ця жінка його засипила. Він лишився сили, Божої сили. Очі йому викололи, і він зовсім не став бачити. Тому сьогодні Господь нас закликає перевірити свій зір, куди я його направляю,
Чи правильний орієнтир в мене? Чи я правильний напрямок? Чи я правильно бачу? За сон говорилось, да? От вона потім прийшов цей сон після того, як він неправильно бачив. І він лишився силою Господні. Знаєте, згадав такий приклад, як важливо не спати. І це, можливо, кожен на собі попробував в своєму житті. Одного разу ми з братами їхали на курси, і прийшлося їхати ночі. Ніч. І знаєте, вже під ранок, чи водії їхали, вони якось тримались, а під ранок вже так, і спати хочеться, тільки-тільки світає. А я ззаді сидів прямо за шофером, ну і відпочивав, спав. А брат їде, і тут я відчуваю, що вже якби просипаюсь. Відкриваю очі і зразу вперед дивлюсь. А наша машина виїжджає на зустрічну полосу. І за декілька сотень метрів їде велика машина грузова МАЗ. І він виїжджає, шофер, видно, починав дрімати, спати. Я тільки відкриваю очі, машина якби в лоб іде. Кажу, куди ти їдеш за сідушку? Він раз в другу сторону проснувся. І я зрозумів, як небезпечно спати. І, дорогі друзі, в нашому духовному житті як небезпечно, коли духовний сон, коли в нас якась байдужість, лінь, і людина засипає, це небезпечно. Лукавий може звести. Взагалі, я недавно чув проповідь на похожу тему, і брат розповідає приклад. На біблійних курсах є такий урок «Догматика». І на одних курсах брати сидять на уроці, це вже після обіда, і догматика, і брат читає істини, брати записують, і бачить брат, що сплять, починають спати. Вже втомилися за цілий день стільки інформації. Він думає, як їх перевірити, як їх трошки, і читає. Читає, говорить, а в кінці говорить таку фразу. Душі в людини немає, і коли людина помирає, на цьому кінець. Запишіть цю думку, і ми підемо далі. Такий раз голови поподнімались. Повторіть останню фразу. Ага, не спите. Хорошо, давайте далі. Тобто, якщо людина задрімає, лукавий, якісь, може, істини, якісь, може, лжевчення, і умани, і в нас молитва є за цю тему. І тому хай Господь береже нас, щоб ми в своєму житті не спали, і завжди бодству пильнували. Дорогі друзі, на що хотів ще звернути увагу? Ще один підпункт. Сьогодні Слово Господнє і нам відкривається в великій красоті. Шлях Ісуса Христа. І часто ми цьому шляху не довіряємо. Взагалі, ми взагалі знаємо Слово Боже, а якось знаємо, що прекрасне життя з Ісусом Христом. А довіритись цьому, взагалі вагаємося. Буває так. Думаю, що десь краще, попробувати там, десь у світі, здається, так, щастя. І як важливо сьогодні довіритись Слову Божому. Знаєте, у мене такий був приклад, коли мене трошки звели. Я вам розкажу. Коли я одружився, ми 3 роки жили в місті, а потім переселилися за місто, недалеко за місто. І там ще недобудований будинок. І одного ранку я виходжу з цього будинку, це десь літо було, чи весна, тепло. Виходжу з будинку і бачу, якась машина мимо проїжджає. Проїжджає мимо машина, і я виходжу, якось її уваги не звертаю. Вона зупиняється, і чуть-чуть так назад, і проти мене прям зупиняється. Виходить пані така, представительно, до мене, о, пан, і на польський, якийсь ламаний польський, український, такому, пан вийшов, як добре, що ми вас побачили, це, мабуть, для вас, це так спеціально. Думаю, що таке? А вона розказує, дивіться, ми їдемо, там у нас було представництво якоїсь там посуди, от у нас залишилась посуда. Каструлі, там сковородки, і відкриває багажник, виходить і чоловік, мабуть, відкриває багажник, і там такий красивий чемодан, золоті ручки такі позолочені, зимочки на коду, але такий великий чемодан.
Відкриваю, а там блестяща така посуда, сковородки розказуєш, там сімидонне дно, ще щось там, ну, така реклама. А достає потім закладку таку, дивіться, скільки воно коштує, 600 там євро. От така, ми вам даємо набагато дешевше, майже там в два рази. Беріть. Виходить той чоловік, а вже жінка вийшла з хати, теж побачила, що тут щось таке відбувається. О, у вас така прекрасна жінка, дивіться, для неї це дуже потрібне. Вона буде в новому будинку, от, і розказує, розказує. І знаєте, я починаю вірити. Ну, дійсно, яка посуда. І так дешево, в мене зразу думки. Ну, якщо не пригодиться, продам дорожче. Такі бізнесові зразу плани. Ну, але виходить чоловік, і вже діти вибігли. Він їм жувачки предлагає. Ще й жувачки дають. Ну, в общем, каже, бачить, що я ще трошки вагаюся, не до кінця довіряю. Ми вам в придачу ще один чемоданчик. А в тому чемоданчику ножі, вилки, якісь ножниці, ще, беріть. Ну, і ми вже стоїмо, яка якби удача прийшла, да, прямо під двір. Я там почав гроші шукати вже, і ще не хотіло, пішов, позичив. В общем, купив. Вони швидко уїхали, а ми стоїмо, а скільки ж воно насправді стоїть? А потім оказалось, що набагато, ну, не набагато, але дешевше. Тобто вони на нас ще трошки собі заробили. Ну, що добре, що в придачу другий чемоданчик дали. А так би взагалі. І дивіться, а чому я повірив? Ну, реклама красива, да? Що необхідно? Золоті замочки, красивий чемодан. Все блистить. І ще жувачку дають, і ще щось там, да? І паном назвали. І знаєте, я згадав місце Ісаї, пророка, 55 розділ, 2 вірш. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, працю вашу за те, що не ситить? Знаєте, часто людина довіряє тому, що не є хліб, і важить срібло за те. Люди життя віддають, великий час тратять, гроші, затрати великі за те, що не хліб. Да, добре, що ця посуда. Добре, що там не пустий чемодан був, да? Хоч посуда звись. А буває пусто, тільки обгортка. І лукаве обманя, да, щось він дасть, жувачку чи ще щось. А всередині пусто буває, за те, що не хліб, і людина важить. Знаєте, взагалі Ісус Христос, коли мав бесіду з самарянкою, він говорив, повір мені, повір мені. І ми знаємо, що Ісус Христос є криниця життя, і самарянка повірила, довірилась йому. Знаєте, одну історію ще чув за одне таке спілкування було. Одна сестра підходить до брата після спілкування і говорить, ну, а брат розказував, яке щасливе життя з Господом. А вона підходить, каже, ну, ви так розказуєте, як будто все правда. Все те, що ви говорите, все правда. Я, каже, геть рот відкрив. Я так старався показати, що життя з Ісусом Христом прекрасне, що там саме щастя, а вона так говорить. І знаєте, доля цієї, ну, дівчини склалась дуже, ну, сумно. Вона вирішила своє життя будувати сама, поїхала десь на відпочинок, познайомилась з одним хлопцем, романтика, і думала, що от щастя прийшло. Знаєте, коли вони розлучились, телефонами обмінялись, і виявилося, що вона завагітніла, дзвонить до цього, а телефон не відповідає. Не відповідає, так і не дозвонилась. Вона залишилась сама, розбита, плаче. Каже, брат, я раз зайшов до неї додому, якось так сталося. Каже, постукав в двері, відкриваються двері, і вона стоїть на порозі. Я просто глянув на неї, і вона глянула мені в очі. Каже, опустила очі, і мені зразу цей випадок згадався. Коли вона до мене приходила, казала, хіба це все щастя? І вона, мабуть, це згадала. І сльози на очах. Тому, дорогі друзі, хай Господь допоможе нам повірити Господу, повірити Його напрямку, який Він пропонує, небо. І ми можемо сьогодні переходити, що Бог для нас пропонує. І на останнє, що хотів звернути увагу, буду закінчуватись, на те, що
ми надіялись, не надіялись на свої сили. От слідуючи за Ісусом Христом, ми молоді, сильні, можемо думати, а я встою, мені нічого не страшно. І буду там, те попробую. Нужний момент, я зупинюсь, далі не піду. Ну, знаєте, часто воно так не буває. Молоді люди, можливо, старші, ходять по границі, і ця границя дуже оказується близько до цієї, до лукавого, і він їх завлікає. Знаєте, одна молодь до нас приїжджала, і ми походили в зоопарк. Ну, в Рівному зоопаркі, я думаю, що багато хто був. І там в одній клітці є великі клітці, лев. І знаєте, ця молодь, вже кінець був робочого дня, вони знайшли палку і почали його дражнити. Ніхто їх не зупинив, не бачили. Вони його дражнити почали, і лев так роздражнився, що він почав пригати на цю клітку. І я жахався. А вони, знаєте, що там є бар'єр такий, а вони за той бар'єр стають і ближче до цієї сітки і фотографуються. А лев прямо через клітку лапою. Ну, декілька там сантиметрів, ну, десятки сантиметрів, і він лапою. Я думаю, куди ж ти лізеш? Це ж границя, от, туди не можна далі. І знаєте, нам здається, що от ми далі не підемо, нас не достане, ми тако по краєчку пройдемось. Знаєте, скільки лукавий своєю лапою завлік, пасть його велика, лапа достає крепко. І скільки він увлік, і такі, що думали, надіялись на це, а я зупинюсь. Я зупинюсь, я знаю, де ця межа. Знаєте, розповідають приклад за орла. Його Бог наділив теж великими здібностями. Він, його дуже великий зір. За декілька кілометрів він бачить здобич. Швидко може її спіймати. І на одній річці, яка впадала, на якій був водопад, великий водопад, він замітив на одній крижині ягнятко лежить мертве. І він швидко опустився когтями, ногтями своїми вонзився і почав довбати шматки м'яса. Шматок за шматком. А знаєте, вода лідяняща, бризги. І от цей льод разом з цим ягнятом, з орлом наближається до водопаду. А він впевнено на собі довбе, на впевнених своїх силах. І вже от лідяняшка наклоняється, щоб падати, і тут взмах орла. Могутній взмах. І сталося те, на що він не розраховував. Його ноги примерзли, так, ну, лапоці, ногті, що він не зміг зразу відірватися. І полетіло. Він ще один взмах, сильний взмах, і знов нічого не вийшло. І так він загинувся. Тому, дорогі друзі, сьогодні для нас застереження – бережись. Бережись, не надійся на себе. Сила у Господа, ми читаємо. Сила у Господа. Тому хай Господь допоможе нам сьогодні захопитись саме Ісусом Христом, увліктись ним, правильно бачити, завжди бачити Його перед собою, довіритись Його Слову, щоб не заснути, і надіятись тільки на Нього. За все Йому слава. Амінь.